Вітаю, це Суспільне Кропивницький. Мене звати Леся Журавська. Сьогодні говоримо з Олегом Філіповим, начальником частини піротехнічних робіт та гуманітарного розмінування Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Кіровоградській області. Я вітаю вас. Вітаю. Нині третина України засіяна вибухівкою. Рятувальники щодня розміновують території, які були деокуповані. Розкажіть про свій досвід, де ви були і що ви бачили? Виконував обов'язки 22-го року після деокупації Харківщини. Ось, на Миколаївщині був. Наш підрозділ виконував завдання на території Чернігівської області, Донецької області, Херсонської області, також Харківської, Миколаївської області. Розмінування критичної інфраструктури, тобто, щоб на декупованій території людям подати світло, воду, газ. Тобто це є в пріоритеті. Потім уже далі йде відповідно дороги, будівлі. Ось. І в майбутньому будемо вже, скажімо так, пасовища і землі сільськогосподарського призначення. У 22-му році ви приїхали на Харківщину розміновувати територію. Що ви там побачили? Повністю всі види збройні, починаючи від інженерних боєприпасів, тобто протипіхотні міни, протитанкові міни. Дуже мін багато посток, тобто встановлюють, наш супротивник, на жаль, не стоїть на місці, він удосконалюється. І ці всі постки розраховані певним чином іменно на нас. У нас піротехніки, тобто вони розуміють, що не сьогодні-завтра буде деокупація, не сьогодні-завтра вони відступлять від цих позицій. І тому вони це все роблять таким чином, щоб ми, як піротехніки, йшли, розміновували і натрапляли на ці паски, і, скажімо так, були уражені. Де простіше працювати? Ви вже перерахували ті території, на яких ви працювали. Хочу уточнити, де простіше, наприклад, в селі чи в місті, в полі чи в лісі? Неважливо, де ти працюєш, чи це є населений пункт, чи це є відкрита територія. Що там потрібно неухильне виконання заходів безпеки. Сапер повинен бути, скажімо так, уважний. Він повинен на всі речі звертати увагу. Бували такі випадки, що і їдеш по дорозі, і навіть лежить якийсь там, скажімо так, сміття, да? А насправді під цим сміттям може бути якийсь сюрприз, там, наприклад, протибортова міна. Тобто автомобіль на людину, воно не реагує, автомобіль певної маси приїжджає, певна вібрація, і під час зрівняння з цим сміттям спрацьовує це протибортова міна, і, на жаль, особовий склад може загинути. Тому на все потрібно звертати увагу. Неважливо, що це. Тому що по досвіду от на Харківщині ми були і насправді заміновували все. Особисто я знімав розтяжки і гранати біля дитячого ліжка, в слюнному бачки унітазу. Хлопці знімали і з духових шкафів, і все. Тобто мінують все, що є, все мінують. І ви ж розумієте, ви, якщо заходите в будівлю, да, ви не йдете, скажімо так, на легке. Ви вдягнені в бронезахист, бронешолом на вас там аптечка, на вас там турнікет, на вас там засоби зв'язку. Тобто, певним чином, то спорядження сапера, і ви розумієте, що, скажімо так, є певні умови, там, меблі якісь там розкидані, тому що після цих орків хаос дуже великий, приміщені. І звертати потрібно увагу, йдеш, на столі стоїть звичайна коробка картон. Але під цією коробкою може бути кружка, стакан, в яку могли положити гранату, ти йдеш, зачепив, стакан розбився, граната вибухнула. Тому звертається увага. А як ви знаходите цю вибухівку? Металодетектор. В усіх вибухонебезпечних предметах існує метал. І цей прибор, він реагує на металеві речі. Тобто ви повинні розуміти, що в приміщенні недоцільно використовувати металодетектор. Ви розумієте, є проводка, є якісь подовжувачі, є якісь там телевізори, там магнітофони і все таке інше. Тобто все це покроково. Кожна деталь, вона розбирається покроково.
Тобто, скажімо так, побачили, да, той же приклад з тої коробки, побачили, ніхто її там не шарпає, ніхто не цей, береш, там вона піднімається, дивиться, там, зеркальце, там, є розтяжка, нема розтяжка, є якийсь сюрприз, є якийсь замикач, там, наприклад, так, якщо це, допустимо, наприклад, в керовному варіанті. Тобто, кожна процедура, кожна операція, вона розбирається окремо, в тому чи іншому випадку. Ви говорите в духових шафах, в зловному бочку. Як ви там помітили? Перевіряємо все. Ми розуміємо, що після нас зайдуть люди туди жити. Ми це розуміємо, що це людське життя. Людське життя, насправді, воно найцінніше. Це, насправді, потрібно показувати. Я вам розказую, як це робиться. Скажімо так, беруть, видьоргують чайку і встановлюють таким чином, що граната ударно-спусковим механізмом торкається поплавка. Ви нажали, поплавок упав, йде спрацювання. Тобто ви обстежуєте, якщо це будинок або квартира, буквально кожен... Звичайно, так. Да, звичайно. І це займає дуже багато часу. Це не так, що ти зайшов, там подивився, ага, там, ну, нема на підлозі, нема там під кроватю, ага, все добре. Або що ми чудово розуміємо, що після нас зайдуть люди, які тут живуть, які хочуть навести порядок. У них є діти, тобто ми розуміємо, що діти, знаєте, їм все цікаво. Дитяче ліжечко, ви говорили, там є, була вибухівка. Таким чином поставилося дитяче ліжко, ну, що воно мішає проходу. Да? Її прив'язали до плінтуса, от, витащили, вірніше, рожали. Усики на чеки прив'язали до ножки кровать. Тобто ти кровать вирішив переставити і все. А якщо говорити, наприклад, на природі, в чому там є особливості? Все те саме. Якщо є, наприклад, тревений покрів, да, тобто є спеціальні пристрої, які, за допомогою яких визначається, є там розтяжки, немає там розтяжки. Ось, і все в основному візуальним методом і з використанням металодетектора. Тобто ти йдеш не тільки з металодетектором, в тебе і ще щуп є. Ти прощупуєш територію, тому що може бути протипіхотна міна, і там вона з пластику зроблена, і там мінімальна кількість металу, тобто не завжди може спрацювати, і не завжди може бути якась поміха, може в цей час там гелікоптер летіть, може в цей час бути вибіг, вистріли. Ви це все розумієте. І ви можете не почути. Не в тому плані, що ви там неуважна людина, а в тому плані, що щось вас відволікло. Тобто повинна постійно бути концентрація і увага. Концентрація і увага, але ж, в принципі, людина довго не може тримати цю концентрацію і увагу. Скільки триває ваш робочий день? І скільки от людей, як ви відпочиваєте, через скільки змінюються люди? Не так, як ми тут підрозділи, там 9 годин починається робочий день, 18-15 закінчується. Там насправді відбувається все зовсім по-іншому, і там час минає зовсім по-іншому, повірте мені, з досвіду. Тому що людина деяка може працювати годину, і вона не втрачає ні уваги, ні концентрації. Вона зібрана, це фізіологічний стан, скажімо так, кожної, да, особливість кожної людини. Деяка людина 15 хвилин і все каже, і в мене все в глазах розпливається, і все зливається, скажімо так, то який сенс відправляти ту, або, скажімо так, не то, що відправляти, а казати, та ні, ти там давай працюй, ми не роботи, да, ми живі люди, тобто кожній людині повинен відпочинок. Скільки група витрачає або підрозділ витрачає на те, щоб, наприклад, оглянути або там одну садибу? Все залежить від місцевості, все залежить від розташування тих чи інших будівель, все залежить від тих сюрпризів, які нам орки лишили після себе. Тобто це може бути, наприклад, якась там, ну, наприклад, да, там протитанкова міна або осколочна загороджувальна міна. Вона може бути установлена на розтяжки, може бути в керовному варіанті, а може бути під нею міна-сюрприз. Друга світова війна закінчилася 79 років назад, а ми досі знаходимо вибухонебезпечні предмети. Наприклад, в понеділок у нас заявка була. Ось, недалеко від міста. Виїжджали Другої світової війни, мінометна міна. Тому пройшло майже 80 років, а ми знаходимо. І ви розумієте, що інтенсивність тоді і зараз дуже велика.
І тоді, скажімо так, не було таких інженерних загороджень протитанкових, протипіхотних. Зараз, наскільки це все, скажімо так, замінували територію, що сказати насправді, який потрібен час, це неможливо. Десятиліття? Десятиліття, так. Да. Я думаю, що і нашим дітям це лишиться. На жаль. Ви згадали про те, що знешкоджували боєприпаси Другої світової війни. А як так стається, що от вони пролежали майже 80 років в землі, більше, і от зараз вони виходять на поверхню, їх знаходять люди, які по цьому ходили по цій території. Наскільки ця новітня російсько-українська війна, вона змінила підходи до знань, що нового додала в розмінуванні? Різниця, скажімо так, дуже колосальна. В тому плані, що новітнє озброєння, вже більше електроніки. Тобто, треба розуміти, з чим ти маєш справу. Тобто, скажімо так, впала, наприклад, ракета, да, там, чи сили наші ППО збили її. Це не означає, що ти там, збили ракету, все, зараз приїду, там, заберу, поїду, знищу. Ні. Це кожен випадок окремо. Тобто ти виїжджаєш як ідентифікатор в першу чергу. Ти визначаєш, який це тип ракети, які пошкодження, що ти візуально бачиш, є бойова частина, нема бойової частини, там відокремилась вона, не відкрила, є якісь там дроти, не дроти, яка категорія, перша, друга, можливе перевезення, неможливе перевезення, чи це знищення на місці. Тобто, до кожного потрібен особливий підхід і до особлива увага. Всі ви бачили ролики, да, от, наші хлопці, скажімо так, підняли, да, після супротивника якийсь там протитанковий гранатомет і хотіли там використати його. І, на жаль, відбувся вибух. Наш супротивник дуже багато лишає після себе сюрпризів. Чому? І ви сказали, що саме розраховане на піротехніків. А чому на піротехніків так полює ворог? Ну, вони розуміють, що декупована територія потрібна для чого? Щоб туди повертались люди. Тобто її потрібно розміновувати. І вони розуміють, що піротехнік – це не як цукерку піти в магазин купити, і вони там ніколи не закінчаться. Це людський фактор, людський ресурс, і всі повинні розуміти, що не прийшла до нас людина, і ми дали їй там бронішолом, бронежилет, дали там металодетектори, сказали, все, друг, ти піротехнік, іди розміновуй. Насправді це не так відбувається. Відбувається певним чином відбір, проводяться навчання, потім людина приїжджає, ми проводимо з ним збори, робимо повторний зріз знань. Тобто ми виявляємо, готова людина до виконання завдань за призначенням, не готова. І якщо вона пройшла цей певний етап, тобто пройшла навчання, пройшла збори, і знову ж таки, це не означає, що людина поїхала в складі перетехнічного підрозділу і сказали, воно територія, воно напрямок, іди це. З людини проводяться повторні інструктажі, розказується це все на практиці. Показується повністю. Тобто, скажімо так, якийсь там з ним іде наставник, да, який вже більш досвідчений сапер, і він це все розказує людині в тому плані, як це треба робити, як до неї підходить, можна підходити, не можна підходити. Ви розумієте, що дуже багато посток в тому плані, що спеціально оставляють, щоб сапер, військовослужбовець, неважливо хто, це бачив. Тобто, наприклад, ставили там МОН-50, протипіхотна міна, лишила після себе. І лишила так, що вона не замаскована. І ти як сапер, да, якщо ти там не маєш досвіду, і ти думаєш, о, я знайшов, вони там погано замаскували, все там, ти йдеш до неї, і до неї присісти треба, вона на землі встановлена, і ти присідаєш коліном, а рядом захована протипіхотна міна натискної дії, ти коліном нажав, і, на жаль, вона здетонувала. І все. Тобто людей цьому, нових людей цьому навчають. Хочу поговорити про ваші обладунки, про костюм. Наскільки він змінився до повномасштабного вторгнення, зараз, скільки він важить, як ви себе в ньому почуваєте? Почувається чудово, це наша робота.
Ну, скажімо так, вимоги помінялися. Коли? Якщо з настанням повномасштабної війни, з настанням якогось досвіду, ми розуміємо, з чим ми маємо справу, і розуміємо, до чого це може привести. Тобто, у нас зараз вимоги такі, що, наприклад, якщо це бронежилет, то він у сапера, то він повинен бути не нижче 6-го класу захисту, 6-го ступеня. Ось, тобто важить він десь приблизно 1,5 кілограм. Ось, це не ті радянські бронежилети, на яких там такі пластини, да, і ти там ходиш, там 3 метри прийшов, впав і вмер вже, бо тобі вже йти там тяжко. Тобто зараз робиться це, скажімо так, більш якісно, більш практично, матеріал практичний, застосовується система молі, тобто це така система, на яку можна там, скажімо так, і якусь розгрузку кинути, і засоби зв'язку, і, наприклад, турнікет той же самий, і аптечку, і все. Тобто, ну, все, скажімо так, приходить з досвідом, тобто десь щось зміняється, якісь конструкції, тобто з побажанням саме піротехніка. Так само і по техніці, яку нам і дають, і яку ми переобладнуємо, наприклад, як гуманітарна заходить техніка, ми перебладнуємо під себе, під перевезення вибухонебезпечних предметів. Ми з урахуванням досвіду. Ви сказали, що переобладнуєте техніку. Я знаю, що бійці Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Кіровоградській області також переобладнали кілька автомобілів. Заходить техніка, яка раніше була там, використовувалась там, скажімо так, на пожежах. Да? Тобто пожежне якесь обладнання було, ми демонтуємо це все пожежне обладнання, встановлюємо згідно нормативних актів бронестінку, там ящики для перевезення ВРЗП, пісочниці для перевезення ВНП, обладнуємо це всіми поличками, що там бронезахист стояв, там бронежилети, бронешоломи, шансовий інструмент, катушки там для розкладання електричної мережі. Там. Ну, тобто все робимо для, скажімо так, для свого комфорту, для якісного виконання завдань за призначенням. Тобто не так, що ти там, наприклад, да, от, розмістив там бронезахист з лівої сторони, а люди виходять з правої сторони. І ти поки обійшов, ну, це час, це все. Ну, наприклад. Тобто, наприклад, останню машину ми врахували. Дуже багато сюрпризів, і під час перевезення, на жаль, бувають. Дивишся на корпус, ти розумієш, що цей вид ВНП можна перевозити, можна. ВНП – це вибухонебезпечні предмети. Да. Ти розумієш, що можна перевезти, наприклад, що це населені пункти там, або якась критична інфраструктура, що не бажано підривати на місці, і ти розумієш, що вона цей, але які там зміни в конструкцію, які там, що доробили елементи невилучення, ну, тобто візуально ти їх не можеш оприділити і розумієш, що нема в цьому сенсі і взагалі як це можливо. Але, на жаль, бувають такі випадки і відбувається несанкціонований вибух. І от останню машину ми якраз от обладнали з урахуванням цього, був пожежний автомобіль, зверху був встановлений бак, ми спеціально ми його демонтували, він нам не потрібен. Ми його убрали, поставили дуги, натягнули тент. І тобто, не дай Боже, буде вибух, то весь вибух піде наверх, наружу. Тобто він не піде повністю на там, бронестінку, яка там встановлена, за якою сидять люди, за якою сидять особовий склад. Тобто ми, ну, скажімо так, удосконалюємо ці всі моменти. Ви ділитеся цими своїми напрацюваннями з бійцями ДСНС з інших областей? Звичайно. Щось ми їх, у них переймаємо, щось це. Ви ж розумієте, наприклад, тут я був в Миколаївській області, і там було, наприклад, там 22 розрахунку, да, з усієї України. І ви розумієте, що не одні нам дають цю пожежну техніку, не одні ми це переобладнуємо. Щось у них краще, щось у нас краще. Хто ще вам допомагає розміновувати деокуповані території? Ну, крім ДСНС, є ще підрозділи Збройних сил України, які цим займаються. Укроборонпром, Національна гвардія України, в поліції є відділи вибухотехнічної служби. Тобто є неурядові організації, там ФСД, Халатрас. Там. Тобто, ну, насправді це дуже велика, великий об'єм робіт, який потрібно зробити. Як повинні змінитися правила щоденної поведінки українця? Навчити елементарних речей,
елементарних речей в плані тому, що донести суть вибухонебезпечного, що таке вибухонебезпечне підприємство, як з ним поводиться, які дії. Приїжджаємо на заявку, оперативне реагування, ось, і сусіди кажуть, ну, ті люди, вірніше, до яких ми приїхали, там перельот був, здається, смерчами обстрілювали, ось, і кажуть, що це, що там хазяїн, ну, вірніше, сусід наш такий трохи не, скажімо так, не із міра сього, не могли б в нього там подивитися, в нього щось лежить. Ну, а він це все, скажімо так, приховував. І він затягнув, повністю не розривавшися, смерч з касетними елементами. Він це розумів, що він зробив, що він взяв? Ну, ми спілкувалися з ним, там вже проводили слідчі дії, там, скажімо так, вже поліція з ними. Ось, але ми, ну, питаємо, для чого це, ну, навіщо? Ну, він каже, що, типу, ну, збирають, типу, металолом. Тобто люди не розуміють, що це, якщо воно не розірвалося, і, то це не означає, що воно не вибухне. Це як, знаєте, як прислів'я каже, що раз в році і палкою стріляють. А які фактори на нього повинні впливати, щоб воно вибухнуло? Різні. Все залежить від того, який це вид боєприпасу, в якому він стані, зведений, не зведений, що з ним відбулося. Наприклад, ті ж самі, наприклад, саме скиди, да, на яких там ви бачили з дронах, скидують. Все залежить від погодних умов, наприклад. Тобто, якщо там сповільнюючий каучуковий, наприклад, ось на дворі жарко. Він сповільнює цей швидше час, той саме ліквідації може бути. Якщо на вулиці холодніше, то тобто протікання самого каучуку, це фізика, ось, він повільніше буде перетікати. Тобто самоспрацювання відбудеться пізніше. Ось. Наприклад, якщо це там граната запала в ОДЗ, да, тобто це дуже нестабільний вибухник в ньому, і він лежить, граната лежить, і вона не розірвалася. Але ти з якихось причин, всі розумієте, що вона вироблялася там 70-х, кінець 70-х років, і всі вони зберігалися на невідомо яких складах, яка сирость, і взагалі як воно зберігалося. І чомусь накольник не спрацював в цьому положенні, яке воно лежить, впало. Або його взяли, ви його ворухнули, все. Спрацьовує на цю накольник і миттєвий вибух. Тобто від якихось механічних дій, від якихось температур. Тобто все залежить, ну, скажімо так, совокупність якихось факторів. Три головних правила, що ми мусимо знати і чому ми мусимо навчити наших дітей. Не брати, не чіпати це все руку, не чіпати. Перше. Друге, повідомити дорослих. Ось. І за можливості, скажімо так, зробити якусь огороду цього місця, щоб інші туди, скажімо, там, чи діти, чи люди не потрапили туди. Всі ми хочемо відпочивати на морі, чекаємо перемоги, коли ми зможемо поїхати туди. Що нас очікує там? Повинно пройти певний час, знову ж таки, в тому плані розмінування. Тобто, і всі повинні розуміти, якщо це, наприклад, ви сказали, на море хочете поїхати відпочити, там піщаний ґрунт. І ви розумієте, що той чи інший вид боєприпасу мог за рахунок там, води, за рахунок піска, він мог дуже глибоко лишитися в цьому місці. І він в будь-який момент може це. Тобто треба бути обережним. Це все буде обстежуватися. У нас насправді є не тільки, скажімо так, да, називаємо їх сухопутні, да, там, тобто, у нас є і водолази сапери, тобто, які обстежують акваторії. Не просто водолаз, бо він вміє ниряти, а іменно водолаз сапер. Тобто це професія поєднує в собі, скажімо так, два види той чи іншої роботи. Тобто він не просто ниряє, він сапер, він розуміє, як з ним поводиться, як його знищувати. Можна доставати з акваторії, не можна. Як часто мінують саме водні об'єкти? І з якою метою? Щоб диверсійні групи не заходили. Не заходили і протиочонного кола, і ставлять міни там. І бувають, навіть не розірвавшися фаби, тобто фугасно-авіаційні бомби. Тобто дуже багато. Насправді весь берег ну, на Миколаївщині був неодноразово, були заявки, і це, не розірвавшися ті ж гради, ті ж смерчі,
ті же ураган, ну, тобто дуже багато цих випадків, і виїжджають, я в складі цього підрозділу також виїжджав на Миколаївщину, і ми знищили це все, на, скажімо так, на берегі. Я дякую вам за розмову, дякую за те, що ви зберігаєте своєю роботою наше життя. Про роботу саперів і піротехніків ми говорили з Олегом Філіповим, начальником частини піротехнічних робіт та гуманітарного розмінування Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Кіровоградській області.